Територіальні сервісні центри МВС у перші дні карантину працювали у звичайному режимі. У приміщеннях були запроваджені обмежувальні заходи, аби уникнути поширення коронавірусу. Як сервіс-центри працюватимуть далі, розкажуть журналісти МСН. Поширення епідемії коронавірусної інфекції внесло свої корективи в роботу сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ. Аби мінімізувати можливе поширення інфекції, у приміщеннях ввели обмеження на відвідування громадян. Деякі наші послуги можливо отримати онлайн через електронний кабінет водія, тому громадянам слід дослухатися рекомендацій Міністерства охорони здоров'я і, можливо, якщо так нагально потрібна послуга, можливо її отримати онлайн і не приходити до сервісного центру. В перші дні карантину в приміщенні дозволяли перебувати не більше 10 особам, які отримували послуги, а інші у цей час очікували запрошення за його межами. Для відвідувачів центру запасли антисептики для рук, фахівці працювали в захисних масках. Як завжди, найпопулярніші послуги – це отримання посвідчення водія, обмін посвідчення водія, а також і реєстрація та перереєстрація транспортних засобів. А от довідку про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність чи наявність судимості або обмежень можна замовити і отримати дистанційно. Іспити із підготовки чи перепідготовки водіїв транспортних засобів також скасували. За словами начальника центру, на те є всі причини. На даний час іспити не приймаються у зв'язку з тим, що розстояння між курсантами, які здають екзамени, то менше метра. І в зв'язку з тим, що на період карантину було на головному сервісному центрі розміщено об'явлення, не пройти екзамени, щоб не було контакту ближе метра. Коли ми готували сюжет до ефіру, стало відомо, що до сервіс-центрів надійшло нове розпорядження. Щоб убезпечити громадян від зараження інфекцією на час карантину, спеціалісти працюватимуть лише віддалено. Олександра Супрун, Олексій Семенуха для МСН.